Макош 18+, з бором та цинком. Спеціальне фосфорно-калійне добриво призначено під усі сільськогосподарські культури та на усіх типах ґрунту, незалежно від їх структури та хімічного складу. У своєму складі містить 18% п'ятої кису фосфору загального, 18% оксиду калію розчинного у воді, 26% оксиду кальцію загального, 10,5% триоксиду сірки загального, 0,2% бору загального, 0,2% цинку загального. Розмір гранул від 2 до 5 мм. Виробник – завод «Фосфан», Польща. Добриво «Макош 18+» з бором та цинком можна застосовувати в основне чи припосівне внесення. Містить усі елементи живлення в кожній гранулі. Рекомендовано використовувати на культурах, що мають підвищену потребу у живленні фосфором, калієм, бором та цинком. Високий вміст фосфору, калію та мікроелементів забезпечує оптимальний розвиток рослин на усіх стадіях розвитку, посилює стійкість рослин до хвороб та несприятливих погодних умов. Добриво можна використовувати на всіх типах ґрунтів та для всіх видів сільськогосподарських культур, для збільшення урожайності та покращення якісних характеристик продукції. Особливо цінне на ґрунтах, де спостерігається дефіцит фосфору, калію та мікроелементів, бору та цинку. Ми рекомендуємо використовувати «Макош 18+» з бором та цинком для всіх польових культур та овочів. Рекомендована норма внесення вказана у таблиці. Замовити добриво можна у вашого персонального менеджера або за номером, який ви бачите на екрані. «Макош» – інвестиційне живлення рослин. Примножуємо ваші врожаї, а значить і прибутки.